Обирай, або я, або пиво. А скільки пива? Навіщо обирати? Сьогодні акція. Вигравай ящик пива щодня від Умань Пиво. Підпишись на сторінку Умань Пиво у Фейсбуці, зроби репост акційного відео, напиши коментар Умань Пиво щодня та отримуй подарунковий ящик напоїв від пивоварного заводу Умань Пиво. Смачно та натурально. Умань Пиво. Пива вистачить на всіх. Надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю.